Забагато тюнінгу, але робоча, як корабельна сосна. Так про свою колегу з партії «Слуга народу» висловився її голова Олександр Корнієнко. Під час брифінгу у Миколаєві Корнієнко, сидівши за столом з керівником фракції Давидом Архамією, вирішив обговорити зовнішність Ірини Алахвердієвої, яка претендує на пост мера Миколаєва. Чоловік свої враження від зовнішності блондинки не приховував і назвав пані Алахвердієву трохи піддутою, натякнувши на можливі косметичні маніпуляції з губами. Як це було? Слухайте далі. Тоді вообще красунка. Да. Така поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг то тумач. Вообще. Как корабельная сосна. Пізніше «Слуги народу» в унісон почали заперечувати діалог, який з'явився в мережі. Спочатку Олександр Корнієнко переконував, що це монтаж і фейк. Схожу позицію зайняла і претендентка на мерське крісло міста Миколаєва Ірина Алахвердієва. По-перше, запис був змонтований, відповідно фрази вирвані з контексту. По-друге, до монтажу потрапило прізвище шанованої депутатки, нашої колеги, яка жодного відношення до обговорюваних питань не мала. Такими штучними скандалами нас не вдається роз'єднати. І щоб не креативили, опоненти залишаться на їхній совісті. А ми разом зробимо 300 зустрічей за 4 місяці і виграємо вибори. От хто теж хоче вигравати вибори, тільки не у Миколаєві, а у Києві, то ще один народний депутат від президентської партії Микола Тищенко. Днем раніше нардеп в доволі оригінальний спосіб вирішив підтримати людей, які постраждали внаслідок обвалу будинку на Позняках у столиці. Тищенко привіз кілька кілограмів лимонів і льоду, аби ті, хто втратив домівки, зробили собі лимонад. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.